Нашої з вами допомоги потребує 4-річна Віка із Кам'янця-Подільського. У дитини виявили пухлину головного мозку. Нововтворення, завбільшки, тенісний м'яч. Тисне на стінки черепа. Через це у дівчинки постійний головний біль. Навіть найменший стрес ще більше погіршує самопочуття. Допомогти зголосилися в Іспанії. Ціна питання – 250 тисяч євро. Новорічна ніч розділила життя цієї родини на до та після. Тоді в 4-річної Віки раптово почала боліти голова. Дівчинка весь час плакала від нестерпних судом, дитину нудило. Мама дала ліки, Віка заспокоїлася. Наступного дня поїхали на обстеження. Звернулись до невропатолога. Ось вона нам назначила ехограму, зробили і ось показало результат вдвічі підвищений внутрішньочерепний тиск. Тобто при нормі 20% в нас було 39. Виписані ліки не допомагали, тоді вирішили зробити повне обстеження. Підтвердився найстрашніший діагноз – медулобластома, пухлина головного мозку, новоутворення в задній черепній ямці. Аби хоч якось зменшити біль, Віка весь час п'є знеболювальні. Якщо вона десь от побігає, там, не знаю, різко присяде, встане, поверне різко голову, ось в неї зразу починає боліти голова, і вона скаржиться, вже зразу голову опускає. Медики кажуть, пухлину потрібно якомога швидше оперувати, відлік на години. Розвивається і гідроцефалія, тому такі діти, крім того, що це пухлинний процес, який потребує невідкладної допомоги, то потребує через те, що наростає гідроцефалія і оклюзія, тобто відтермінувати цей процес неможливо. Зробити найскладнішу операцію погодилися в одній з клінік Іспанії. Ціна питання – сотні тисяч євро. Разом нам вистали рахунок 250 тисяч євро. Чому ми погодились на цю іспанську? Тому що зробити саму операцію в Україні – це якби не є проблема. Але дуже велика проблема – це реабілітація. Першу частину – 70 тисяч євро на баланс клініки – потрібно внести до неділі. Батьки вже переказали 20 тисяч та решту суми. Менеджерка з продажів та ветеран АТО не мають. Просять усіх небайдужих допомогти, а їхній віці – подарувати надію на здорове дитинство. Мам! Ще папа не купив. А, ще папа не купив, ні? Ні. А ми його попросимо? Так. І куколку. І куколку. Ну, скажи папі, купи мені, будь ласка, печиво. Папа, попроси печиво. Папа, печиво. Добре, куплю печиво. Анастасія Старовойт, Ольга Поламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. Допомогти маленькій Вікторії можете і ви. Для порятунку дівчинки важлива кожна гривня. На нашому сайті подробності є у розділі «Ми допомагаємо» розміщені банківські реквізити батька дівчинки. Не будьте байдужими.